Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Марава Сід». На оригінальній упаковці від компанії «Марава Сід» має бути зазначений логотип компанії. Також має бути фотозображення даного виду, назва, в нашому випадку це редиска «Естер». Також має бути зазначена кількість насіння в упаковці, номер партії. Також на упаковці зазначена адреса постачальника. З іншої сторони упаковки на іноземній мові вказана адреса постачальника та умови зберігання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.